Давайте доєднаємо до нашої розмови Наталію Гуменюк. Вона з нами на зв'язку, керівницю прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталя, доброго дня. Доброго дня. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Наталю, ми сьогодні на початку нашого прямого ефіру торкнулися теми Севастополя, що там забавовнило. Є якась поточнююча інформація від вас, що там відбувається, що це було? Ну, ми спостерігали класичний приклад, коли велич імперії сама себе і з'їла. Тобто, намагаючись захиститися від якоїсь примарної загрози, вони настільки потужно використовували засоби протиповітряної оборони, що знищили, майже знищили самі себе. Ми розглядаємо версію дійсно застосування засобів протиповітряної оборони проти повітря. Ну, цікаво, от як дійсно, що відбувається, що зруйновано, чи дійсно зараз закриті певні порти і не можна це все використовувати? У вас є інформація, можете це підтвердити? Пишуть, що корвет, бухта закрита, корвет якийсь там пішов на дно. Що відбувається там? Так, є інформація, яку вони так оперативно вкидають в інформаційний простір, що це викликає ще більше питань. Ми розуміємо так, що це ознаки гібридної війни. Як тільки інформація максимально оперативно розлітається, то, скоріш за все, вона не повністю достовірна або має на меті якусь конкретну ідею для того, щоб вона була проголошена. Оскільки вони одразу зачепили питання зернової ініціативи, зрозуміло, що вони намагаються використати всі важелі впливу, зокрема і подібні провокації вони використовують для того, щоб впливати на рішення світової спільноти. Як тільки ми заговорили про доцільність продовження зернової ініціативи, вони наразі вишукують моменти компрометації такої ідеї. І якраз одразу, напевно, що і екіпажі тих кораблів із здивуванням дізналися, що вони були залучені до забезпечення безпекової складової цієї зернової ініціативи, коли проголосили Міністерство оборони Росії, що відтепер, саме відтепер, ця ініціатива під загрозою. Ну, це вже, до речі, відбувається. Не в перший раз відбувається, коли ця теорія змови з диверсіями на Кримському мосту, пам'ятаєте, виявляється, фура, яка начебто там вибухнула, вона паромом приплила чи з Румунії, чи звідки вона там по Чорному морі. І тоді загорили, ах, ви тут пароми возите, це значить загроза зерновій угоді. Це продовження. Абсолютно. Це зрозуміло, що це все інформаційні бомбочки, які вони намагаються підривати так, щоб отримати собі правильний вибуховий ефект. Пані Наталя, давайте ще поговоримо про Херсонський напрямок. Британська розвідка повідомляє і бачить те, що росіяни намагаються якомога швидше залишити Херсон, вийти звідти, військові також намагаються, вивозять, крадуть, вивозять все, що можна із музеїв і все, що можна возити з міста. Кирило Буданов каже, що Україна поверне Херсон до кінця листопада. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про цей напрямок? Ми знаємо, що ми продовжуємо роботу з вивільнення територій на Херсонщині. Ми розуміємо, що роботи ще багато, і те, що вони вивозять, це не означає, що вони звідти повністю евакуюються. Вони наразі в них просто приступ, черговий приступ мародерства. А насправді частина підрозділів тримає там оборону, намагаються укріпити черговий і рубіж оборони. Хоча облаштування тих самих оборонних споруд і замінування лівого берега говорить непрямий спосіб, натякає на те, що вони готуються до того, що правий берег вони втримати не зможуть. Тому ми спостерігаємо за їх викривленою логікою і намагаємось зробити абсолютно коректні розрахунки для того, щоб використати їх істерію, їх розгубленість, їх деморалізацію на користь на реалізації наших планів. Ну, наскільки от є інформація, що ледь не еліта російських збройних сил якраз зараз знаходиться на цих оборонних рубежах на Херсонщині. Це правда? Там найкраще?
Ну, дивлячись, що для них зараз на даному етапі найкраще. Ми знаємо про те, що і частково мобілізованими досить потужно насичується саме правий берег, саме перші рубежі, там, де не шкода, там, де створюються закладки гарматного м'яса, але вони вже усвідомили, що ця категорія намагається якомога швидше перейти в обмінний фонд, і тому за ними, як багатошаровий пиріг, вони намагаються поставити і елітні підрозділи. Потім знов мобіки, знов елітні. Але ну, хто як не українці, краще розбираються в дикуні. Ну так, і до речі, український партизанський, скажімо так, рух також працює і намагаються і врятувати українців, і зробити так, аби Бавовняно стало колаборантом, окупантом і тим, хто зараз на тимчасово окупованій території. До речі, як працюють зараз наші в тилу, але з такою важливою справою? Сили оборони, із силами спротиву в тісному зв'язку, в контакті і у взаємодії. Ми дійсно намагаємось організувати максимально інформування населення, яке не евакуйоване, яке залишається на тимчасово окупованих територіях, для того, щоб вони не були ушкоджені під час активних бойових дій, для того, щоб вони правильно розрахували своє місце укриття у випадку все ж таки виконання умов техногенного шантажу, який ворог не припиняє, що стосується застосування вибухових речовин на Каховський ГЕС. Ми розглядаємо всі сценарії і передбачаємо, щоб місцеве населення було максимально убезпечено на той момент.